Громади та Трибунарського району, які межують з Національним природним парком Тузловські лимани, згідно Європейській хартії місцевого самоврядування, враховуючи, що органи місцевого самоврядування є однією з головних підвалень будь-якого демократичного режиму, враховуючи на право громадян на участь в управлінні державними справами, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 27 «Повноваження у сфері соціально-економічного і культурного розвитку відповідної території, ефективного використання природних, трудових і фінансових ресурсів, відродження місцевих традицій природокористування», звертаємося до вас з проханням про негайне звільнення тимчасово ВО директора Національного природного парку Тузловські лимани Русєва Івана Трифоновича, який своїми некомпетентними діями повністю дискредитував ідею про Національний природний парк та взаємодію з місцевими громадами, грубо порушує закони України та призвів до того, що громади Татарбунарського району будуть звертатися до президента України про ліквідацію Національного природного парку Тузловські лимани. Міністерство екології та природних ресурсів України в лиці ВО міністра Курикіна за наказом від 14 грудня 2015 року номер 425 призначив Русєва І.Т. виконуючого обов'язки директора НПП «Тузловські лимани» з 14 грудня. З перших днів своєї роботи на даній посаді 28 грудня 2015 року Русєв своїм наказом призначає на посаду виконуючого обов'язки заступника директора НПП «Тузловські лимани» Вихрестюк Ірину Михайлівну без всякого погодження з Міністерством екології та природних ресурсів України, всупереч положення про Національний природний парк «Тузловські лимани», де згідно пункту 3.6 повноваження директора парку вказується, що директор призначає на посаду та звільняє в установленому порядку з посади заступників директора за погодженням із Міністерством екології та природних ресурсів України. До того ж, з 2005 по 2010 рік Вихрестюк Ірина Михайлівна працювала в Дунайському біосферному заповіднику на посаді провідного інженера. 03.06.2010 року була звільнена згідно пункту 3 статті 40 КЗП України за систематичне невиконання без поважних причин покладених обов'язків. ВО директора Національного природного парку Тузловські лимани Русєв незаконно призначає на недіючу посаду ВО заступника директора НПП Тузловські лимани людину, яка звільнена з другого парку по статті за невиконання покладених обов'язків, що являє собою грубе порушення трудового законодавства. 23 грудня 2015 року за номером 39 Татарбунарська районна рада Одеської області приймає рішення про заборону науково-дослідній установі «УкрНСМ» та дирекції НПП «Тузловські лимани» проведення проєктних робіт з організації території, встановлення меж об'єкту природно-заповідного фонду без проведення громадських обговорень територіальними громадами сіл і міста Татарбунарського району. Всупереч рішенню Татарбунарської районній раді 24 грудня 2015 року ВО директора НПП «Тузловські лимани» Русєв створює свою карманну науково-технічну раду без погодження Міністерства екології та природних ресурсів та й приймають рішення прийняти проєкт організації території НПП «Тузловські лимани» охорони відтворення та рекреаційного використання його природних комплексів і об'єктів в цілому, затвердити функціональне зонування території на акваторії НПП «Тузловські лимани», розроблено науково-дослідною установою. Таким чином, тимчасово виконуючий обов'язки директора НПП «Тузловські лимани» Русєв проігнорував рішення Татарбунарської районної ради, проігнорував думку громад Татарбунарського району, рибаків, які ведуть постійний промисел на Тузловських лиманах, та незаконно перекрою зонування Національного природного парку «Тузловські лимани», де половина 50% території належить заповідній зоні, та ще більше 30% належить зоні регульованої рекреації. В цих зонах категорично забороняється промислове рибальство, збір ягодів та грибів, мисливство і так далі. Фактично, громади Татарбунарського району та рибаки залишилися без традиційного промислу вилову водних живих ресурсів, а Тузловські лимани приречені на вимирання, так як всі канали 3, 6, 9, 24 піщаної коси Чорного моря, які весною відкриваються для водообміну між Чорним морем та групою Тузловських лиманів,
та зариблення віднесені до заповідної території. Громади Татарбунацького району обурені діяльністю так званого тимчасово виконуючого обов'язки директора НПП Тозловська Лимани Русєва та виконуючого обов'язки заступника директора НПП Тозловська Лимани Вихрестюк і звертається до тоді ще був ВО міністра екології та природних ресурсів України Курейкіна про негайне звільнення їх займаних посад та притягнення Русєва до кримінальної відповідальності. При негативному вирішенні даного питання Міністерством екології та природних ресурсів України громади будуть звертатися в Антикорупційний комітет України та Кабінет міністрів України про звільнення ВО міністра екології та природних ресурсів України Курейкіна як організатора корупційних схем на території НПП Тозловські лимани та залишають за собою право відібрати землі та лимани, які належали громадам, та звернутися до президента України про ліквідацію Національного природного парку Тозловські лимани. І тут підписи.